Міняємо локацію. Міняємо локацію, йдемо дивитися хату дитячу. Халабуду. А по свету у нас клубника. Маліна. Тут взагалі вже скоро рай вкусняшок. В головній ролі Поліна Батьковна. Поліна Іванівна. Іванівна? Да. Іванівна, ну ви сьогодні головний актер цього кіна. Да. Тому, як ведуча, розказуйте, що у вас тут... Читала коментарі, що говорять. Пішліть. Що говорили? Що? Актриса буде телеведуща. Та ти що? Так, да, я читала там, відповідала там некоторі. Тобі писали, так? Да? Так. От бачиш, працює все. Ну розказуй. Що у вас тут в хаті? У вас тут бардак у хаті. Та я ж не знала, у нас була где-то воскресенье. Ну. Нет, в субботу. Ну да, в субботу был, летели той черные тучи, и я понимала, что будет дождь. Да ты что? Я все ныкала, чтобы это все не растерялось, не упало, все не улетело в небеса. И я, короче, вся говорила: Таня, берем все вещи в кладовку, все, чтобы ничего не улетело, там, чтобы у бабушки там мусора не было очень много, а что бабушка там скажет: Полина, а чего у нас тут мусор? А, это елочка у меня. Я бачу. Так. А в ліс ви їздили чи ні? Нет, еще. Хочеш, поїдемо? Когда? Сейчас. Подивимося. Ну, в садочок. Розкажеш в садочку? Пішли в садочок, розкажеш хорошо. Мені. Хорошо. Все покажеш? Да. Тільки не забудь все розказати. Що це в вас росте? Ану, кажи. Это у нас малина. Малинка? Це якась... Да. Якась так, не така, як обична? Ну, вона у нас буде в следующем году цвісти, тому що вона в этом году не буде цвісти, тому що, не знаю, мама мені так говорила. А це? Клубника теж, а це клубника, кстати, я її садила з да? маманькою. Да. Горшки покупали, у нас їх вже дуже багато. Зараз я вам покажу, скільки у нас їх вже. Ну, покажи, покажи. Ти ж в главній ролі, як этот. В тебе главна роль сьогодні. Да. Этого кіно. Ага. Ми сьогодні з мамою, з бабушкою купили петунії. Де? Вот, это они у нас только один цвет, как их там, один сезон цветут. Это красненький, это розовенький, это такой... Круто. Желто-белый, это тоже розовый, а это фиолетовый, это красный. Это желто-белый такой. Прикольно. А это вот такие горшки. Вы сейчас сами сейчас увидите и в обморок упадете. Чего? Ну, это так, как ванна, можно купаться, ну, в нем, ноги это помыть там. Да, это почти как жопку, тазик. Жопку подмыть. Да. А то, что у вас растет, ну, это что-то... Это, я так понимаю... Да, пошли теперь с того краю зайдем. Ага. Відтіля начнем нашу экскурсию ага. по растениям, и ты, как в главной роли, нам расскажешь, что да. до чего, да? Чи ні? Ватсон, Ватсон, тебе перевели до курей. Ах ти ж, морда. Потому что, вот здесь, сидеть. Сидеть. Молодець який. Лежать. Та ладно, не мучай його. Ладно. Раніше моє, і тут мама його стирила. Да? Ух ти, а що це за растіння таке? Какое? А, вот это? Да. Маме спросите, напишите на мамином каналі, як це растіння. Я спец по всіх растінь, чесно. Хтось питав у мене, яке я молоко п'ю, пив в предыдущому відео. Воно з-під таких корівок, як оце. І вони наші, ці корови. Ну, вони з цього двору. А живуть вони отам. Коровники. Коровники. Так що, отакі. Ну що, йдемо далі? Да. Ну розказуй. А оце, кстати, оця конструкція, оця, це під баночки, коли ну, да. з-під молока миються там, і тоді отак вішаються, да. і вони тут... Это у нас, не, это, я називаю, буває, веревка, а это налига, що бабушки називаються. Ага. Это днем, ночью, утром, коров везти, попить, понятно. Вот такой бочки. Оце тут корова попила. Да. Попила. И сама ты пьешь там? Да нет, я тут не пью, я просто когда тут шланга льется, тут чистая вода. Понял. Я такого так делаю. А я думал, ты с бочки пьешь.
Та це я, обізвався до своїх. Призиваю, щоб поставили лайки, підписались на мене і на Поліну. Як тебе називається канал? Називається «Мастерство Поліни», я перепутала просто. Канал «Мастерство Поліни». Треба допомагати починаючим блогерам, ребята. Ну, треба ж іти навстрічу. Я відповідаю на ваші коментарі. Це дуже, дуже з твоєї сторони хорошо. Я відповідаю на коментарі. Учтіть. З вас лайки, підписка, з нас відео. Погнали далі. Так. Йдемо. Ну, розказуй, що це в нас за ліс тут такий? Дивіться, третя коровка. Пух. А, да, это третья. Так, що у нас тут росте? Чорно-біле, як видите, это амурка, она у нас будет скоро. Ну, как их там? Привезти. Котитися, да? Да, котитися. Скоро. Короче, будут невеличкі корівки там, да? Да. Або батьки. Да. Она пока ведёт только девочек. Щось ти так пройшла біля зелені, нічого не розказала. Ну ладно, пішли тоді. Раз тут нема нічого інтересного. Ну, тут у нас тут гіацинти відцвіли вже. Я їх знімав раніше, звісно. Ну, так. Я теж їх зняла. Ця ёлочка вже чути. На неї якесь вещество какое-то напало. І вона, ну, все, їй кінець світу. Та ну що ти так? Може вона. Якась хімія попала, може вона ще до виросте нормально. Ух ти, гля. А це що таке? Я не знаю. Це мама зна твоя, так? Да? Ну так, да, мама спец. А оце, дивись, такі самі, тільки. А це такий фіолетовенький. Ого. А воно жовтий, глянь. І садити не треба. Ні. Він сам росте. Кстати, я вам, я на моє, я, тут у меня, кстати, птичье гнездо. Птичье гнездо? Да, посмотрите, я вам сейчас показываю. Так це настояще. Да, это на моей ёлке. Офигеть. Ти стільки не вилякуй тут нікого. Вони літають сюди, да? Лакі їх розігнав, і вони тут не літають. А, котик розігнав? Да. От подлюка. А Атаєв так, Атаєв нас любитель. Понятно. А этот просто ось вони. Цвет фіолетовий. Да, белый. Шикарний, шикарний. Так, ну воно ще скоро зацвіте, так? Да? Слухається, поскорі вже буде. Я вже їсти хочу її. Вже їсти хочеш? Та стільки ж її тут, тут її небагато ну, буде. Ну на бугрі взагалі огонь. О, там? Да, на бугрі. Понятно. А вот летом, кстати, я буду побольше видео снимать, потому что будут каникулы. А-а-а. Да. Це тепер ти буде багато відео в тебе. Да. Клас. Это уже цвіло. Тая, це не оце дерево, що ми бачили біля Вавилона. Да? Як воно називається? Ну, назви. Так. Я вже забула неділю. Блін. Короче, такі дерева є, прикольні вони. Так. Да. Як я не знаю, вони зимою можуть, їм плохо, да, зимою? Ні, вони хорошо переживають да? Зиму, як прекрасно просто. Це у нас як їх там? Я не знаю. Я а це якийсь сорт непонятний, ну, диви, да, інтересний. Я здалека думав, що пластмасова. Навіть наче пластмасова точно. Ну, для мене как-то не дуже пластмасове, но де, ну, на мене на вид наче це дерево. Ага. Ну, оно і є така ліше. А це що таке? Ну, таке воно м'якеньке, м'якеньке таке. Ну, да, у кожних ёлок весною розпускаються почки, і вони, листя дуже м'які. Молодець, багато знає вона в тебе. Вона під боком. Чий сад узнали? Так, а що у нас тут? Сушаться грибочки, я дивлюся. Да. Ну то, мать, не їстівні вони, да? Вчора... А ви десь їдете, да? А де? Насос забрати. Зараз туди і назад вернемо. Хорошо. Боже, за неділю дрова виросли. Ой, ви тут я не бачив ялиночок.
Это будут шерсты, да? Вот это я не заметила, как мама его посадила. Я вообще правда его не заметила. Не? Вообще не заметила. О, все, дивись, який. Это вы тоже не садили, это тут. Оно само выросло. Класс. Так, а это какой-то другой сорт у нас, да? Это из леса вообще-то. Из леса? Да. Вы свистнули в лесе ее. Ну да, я же вам говорила про прошлых роликов. Прошлых роликов я вам говорила про это. Я понял, хорошо. Это тоже дерево. А тут дерево было, я вам говорила, нет, что выпало. Понятно, понятно. Это тоже из леса? Да. Бачите. Ну, а такой, как там, в лесе не найдешь, наверное. Ну, да, оно редкое в лесе. А это у нас березы, да, растут? Ну, да. Чи одна береза, погоди. Вот это береза. Вот это, я не знаю, что за куст. Это тоже не знаю, что это такое. Это тоже. Это яблоня, а это моя куча. Це я даже не знаю, что оно такое реально. Я Бог його знає. Так, ну що, Поліна, як ти будеш прощатися з підписчиками? Підписуйтесь на канал, ставте лайки і нажимайте на колокольчик. Обязательно! Вам будут приходить оповещения нових відео. Я вам буду сніматися і під об'єктив, і мастерство Поліни, і в інкіних розах. Ну, ви почули, да? Так що без варіантів. Только лайки, подписка 100%. Не забывайте. Да. Всех благ, все наилучшего. Но мы погнали дальше. Нас еще ждет, возможно, природа. Да. Надеемся. Поедем. Ага.